Яскраві та незвичайні. Так характеризує соняшники запорізька художниця Віра Устянська, яка присвятила цій рослині цілу виставку. На картинах мисткині можна побачити життєвий цикл технічної та сільськогосподарської культури. У цьому році на карантині в мене з'явилася можливість повністю зануритися у цю тему. Коли я приїхала на дачу, де ми проводили майже весь карантин, навпроти моїй дачі фермер посадив поле соняшників. І за цей рік я написала понад 30 робіт з цього поля. Мені хотілося зрозуміти їхню філософію та життя. Філософія їх життя, вона дуже схожа на філософію життя людей. У нас теж є життєвий цикл, коли ми народжуємося, набираємося сил, намагаємося реалізуватися. І потім ми ніби гаснемо, і свої плоди передаємо наступним поколінням. Загалом на експозиції представлено 33 роботи художниці, створені маслом у період 2019-2020 років. Жанр, в якому створювалися роботи, Віра Устянська характеризує як симбіоз пейзажного та натюрмортного стилю. Пандемія може бути поштовхом для мене і для інших художників, можливість зануритися у себе, поставити собі плани на майбутнє. Якщо піддаватися цій депресії, то можна швидко здатися і не пережити цю пандемію. Я хочу кожною роботою показати те світло, те сонце, яке було влітку, і подарувати трохи надії на завтра тим, хто побачить цю виставку. На досягнутому жінка зупинятися не збирається і продовжуватиме малювання соняшників. А саме, планує створити декілька зимових картин з цією рослиною. Декілька років тому ми почали співпрацювати з Вірою Сергіївною. Вона викладала у Запорізькому електротехнічному коледжі на кафедрі дизайну. Я думаю, що з того часу Віра Сергіївна більш колоритно почала писати. Подобається в цих роботах колорит та композиційне рішення. Проте, можливо, їй хотілося порекомендувати експериментувати з абстрактним стилем. Було б цікаво на це подивитися у її виконанні. Взагалі я вражена дуже картинами. Я сама полюбляю дуже соняхи. І Віру Устянською я спочатку побачила її роботи на Фейсбуці. Вона виставляє, я підписана на її групу, вона виставляє свої картини. І вони мене дуже вразили. І коли я почула, що в неї відкриття виставки, то ми колективом таким невеличким і діточок привели подивитися. В умовах карантину музей працює зовсім в іншому режимі. По-перше, в нас є такі ограничення по кількості. Всі екскурсії ми проводимо за записом. Безумовно, вхід тільки в масках. У нас стоять всі препарати, які потрібні внизу. Є розграничительні лінії. Ця виставка Віри Устянської. Ми сподіваємось, що глядач прийде, глядач буде задоволений цією виставкою. Ну, а ми зробимо все можливе для того, щоб це було безпечно. Виставка «Соняхи» Віри Устянської експонуватиметься протягом місяця. Дар'я Пастічник, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.